Немає людей, яких не торкнулася війна в Україні, але як допомогти людям, які там живуть і змушені жити в умовах війни, кожен вирішує за своїми можливостями чи бажаннями. Акторка та режисер Алітуського міського театру Андра Каваля у Скайте ділиться своїми думками про свій шлях, творчу допомогу та про те, які плани на майбутнє вже витають у повітрі. Розкажіть, як починався ваш творчий шлях в Україні? Це дуже далеко від країни. Все почалося ще до війни чи її продовження вже, мабуть, 3 роки тому. Якщо не помиляюся, я поставив інше в театрі «Золоте колесо», там склалася чудова товариськість. Коли я повернувся звідти, я сказав: «Господи, як я хочу повернутися». Іноді потрібно бути обережним, бо не знаєш, за яких обставин тобі доведеться повернутися. Ну а коли все починалося чи продовжувалося, залежно з якого боку дивитися, я довго не розумів, що мені робити, як жити далі, і було нескінченне бажання якось підтримати свій народ. Я кажу своє, тому що вони справді дуже зблизилися. Як я можу їм допомогти? Коли ти бачиш, що те, що ти робиш, шалено мало, і цього недостатньо для того, щоб відчувати спокій і зробити хоча б щось, що можеш. Як зараз пам'ятаю, якщо не помиляюся, це був червень. Ми сиділи у ванні з колегою, вони якраз гастролювали в Литву з України, вона нам розповіла реальну ситуацію в театрі. Те, що в ньому зараз дуже мало акторів, що вони не знають, що робити далі, глядач начебто хоче прийти в театр, а показувати немає що, бо роль або в театрі. Фронт або виїхав до інших країн. Тоді я зрозуміла, що все – це те, що я повинна робити, і якщо я рік тому сказала, що я їх дуже люблю, то настав час нарешті довести свою любов діями. І тоді я сказав: «Добре, я йду. Я приїду, і ми щось зробимо, бо я не знаю, що». Звичайно, тоді мені ніхто не повірив, але вранці, коли ми вислухали один одного, я сказав, що так, я готовий. А потім 3 тижні я зробив п'єсу і був у дорозі. Це була перша точка, а потім ще 2 постановки. Власне, за неповних 2 роки я створив у Києві 3 вистави. Що дав вам як людині, як творцеві цей творчий процес в Україні? По-перше, шалено велике кохання. Лише за цей час я зрозумів, що означає та справжня любов до людини. Яка сила бути на сцені і творити в час, коли він зовсім інший, ніж ти жив досі. Яка сила, коли ще можна допомогти людині не тільки матеріально. Не тільки матеріально, а можна допомогти і в духовному плані. Культурний фронт дійсно існує. Це не міф. Люди йдуть до театру. В деяких театрах навіть стоять черги. І твій обов'язок – створити щось, що дало б надію, світло, віру, терапевтичний метод, щоб люди, які придушили свої почуття, могли хоч на кілька хвилин трішки їх відпустити. І коли після виступу тебе обіймають і дякують за можливість відчувати, це шалено сильно і шалено важливо. Звісно, з іншого боку, коли ти повертаєшся, ти відразу думаєш, що те, що ти робиш, це занадто мало, бо одна справа, коли ти будуєш у Києві, інша – там, де чекають люди, які живуть у зовсім інших обставинах і ситуаціях. Для того світла. Досі я творив для дорослих, тому зараз моя найбільша мрія – повернутися, мабуть, уже не до Києва, і творити для дітей. Забезпечити радість і світло, які зараз можливі для тих, хто цього дуже потребує. Не знаю, це таке неоднозначне відчуття – повертатися з безмежною любов'ю, безмежною вірою і довірою, і з тією силою, що людина справді може багато зробити для людини і що кожен із нас своїм найменшим внеском може зробити щось таке. Яскраво, але, з іншого боку, всередині неспокійно, тому що ти розумієш, що це все одно, що марнувати час, живучи тут у безпеці, замість того, щоб робити щось принципово значуще, де ти можеш бути більш потрібним прямо зараз. Ситуація в Україні начебто змінюється, люди повертаються додому, ви спілкуєтеся з людьми, які там живуть, як вони оцінюють ситуацію. З цією зміною, знаєте, багато хто думає і засоби масової інформації представляють, що тут щось стає світлішим і кращим. Ходять легенди, що в Києві взагалі немає війни, і це абсолютно не так.
Неправда. Коли зараз кажуть, ну всі повертаються, не всі повертаються. Багато хто з фронту взагалі не повертається або повертається так, що вони повинні сказати останнє слово. Це одне, друге, для тих, хто творить у театрі, особливо для чоловіків чи жінок, які відправили на фронт своїх синів, своїх чоловіків чи близьких батьків. Для них зараз перебування на сцені є життєво важливим, і ця вага перебування на сцені затверджується. З іншого боку, це надзвичайно важко. Наприклад, чоловіки відчувають нескінченну провину за те, що вони на сцені, вони ніби несуть те світло, радість, хоча б мінімальну людям, які приходять на них подивитися. Існує внутрішня боротьба, і, мабуть, ви повинні бути там, де ваші брати в цей час, і боротися так само. Коли кажуть, що ситуація покращується, я б завжди бажав, щоб ті люди йшли і залишалися. Я не кажу про ті точки, де фронт чи поблизу, це відкрита рана, і це буде дуже довго. Після того, як усе закінчиться, дай Боже, щоб це сталося якнайшвидше, буде потрібно багато часу, поки все максимально нормалізується, заживе, щоб дехто зішкрябав струпи і почав заживати та знову дихати. Це довгі гігантські процеси, і сказати, що все світ рішає. Ви згадали про стосунки з аудиторією. Скажіть, як публіка сприймає ваші роботи, чи так само добре, як у нас в Алітусі? Ой, visiškai. Aš apskritai sakau, kad aš nežinau, kodėl aš gimiau Lietuvoje, nes... O, зовсім. Я взагалі кажу, що я не знаю, чому я народився в Литві, бо та земля. Коли я вперше потрапив в Україну, я був здивований, що тут для мене, чому я так тремчу. Я не боюся літати, тим більше, що я не лечу, я вже приземлився. І щоразу, коли я приїжджав в Україну, я повертався, я весь час відчував те саме, це відчуття, що я йду на весілля, але я не знаю, на що я йду. І тепер я розумію, що просто відчуваю, що це моя земля, як би це не звучало. Просто мені було набагато легше бути там зі своїми близькими і проходити через те, що там, ніж бути тут і не знати, що там відбувається щоночі і дня. А для глядача – безмежна любов. Я не кажу про колективи, з якими я займаюся, це щось неймовірне. Зараз я працював з командою з понад 20 акторів, і те, що там вийшло, це абсолютна команда мрії. Цю любов, я не знаю чому, я так заслужив, я не хотів повертатися, і коли я повернувся, мені було шалено важко, здається, ти щось втратив. Ми підтримуємо нескінченно міцний зв'язок донині. Глядач той самий, він чекає, чекає побачити вас, хоче розмови, хоче підійти, обійняти, поговорити, іноді проаналізувати. Одного разу я навіть був у парку, мене зупинили, запитали, ми поговорили. Це шалено велике-велике кохання, і ти розумієш, що якщо є, скажімо, одні стосунки в Литві, то я розумію, що туди приїхала Андра. Ти розумієш, що ти такий собі друг, який привносить те, що вони готові відчути і почути. Це дуже цікаво, тому що є люди, які думають, що вони взагалі не розуміють, що я створюю, і не для цього глядача, а для мене і команди ми є доказом того, що той глядач є, їм потрібно бути запрошеним. Шалено приємно бачити повністю повний зал, чути, що немає можливості купити квиток, і ще один момент – це сила і глядачів, і акторів. Я був ще в січні, і в той час пропала електрика. Ніколи не знаєш, як воно вийде. І тоді у театру не було потужного генератора, а оскільки там великий театр, то потрібен потужний. Ми сміємося, що Андра будь готовий, тому що може статися так, що якщо воно зникне, ми або зупиняємося, або щось робимо. Будьте готові, а якщо будемо співати, то акустично. Ну, репетируємо акустично, але чомусь віримо, що все буде добре, не доведеться. Пройшла перша частина вистави, ми повертаємося до другої, і тільки починається друга частина, чудовий монолог, такий інтимний, і раптом пропадає електрика. Повна темрява. Ви повинні пам'ятати, що коли темно і швидко гасне світло, прожектори все ще працюють, поки не зупиняться і не видають той дуже дивний неприємний звук.
Знаючи обставини, в яких ти перебуваєш, відразу автоматично відчуваєш, що глядачеві незручно. Сліпуча темрява, а актори ще працюють. Він продовжує свій монолог, і я вже чую, що в ньому все кипить. Починають дзвонити телефони, будильник і перша думка. По-друге, біжи на сцену, запалюй. Актор не залишає його одного. Потім виходить литовка і каже, стій на своєму місці, не йди, не роби нічого, ти в залі, а не директор, не роби нічого, не вискакуй. Я був так здивований, Андра, ти серйозно. Твій чоловік зараз щосили намагається не зупинятися, він долає свій страх, а ти думаєш про те, щоб вискочити, що подумають інші. Я раптом встала, швидко підійшла до нього, я сію йому і відчуваю, як людина розслабляється і аудиторія починає потроху підніматися ваші телефони. Це один із найпрекрасніших моментів, які я пережив у театрі в своєму житті, це нескінченна єдність і сила. Ми не зупиняли виставу, чуттєвий монолог особливої краси звучав у світлі глядачів і оточуючих. Через деякий час генератори починають працювати, світло повертається, і ми бачимо Андру поруч зі Стасом. Ми відразу почали плакати. Стас каже, уявіть, я там щось пробую, і раптом я починаю відчувати запах парфумів. Я відразу зрозумів, що це ви і що я можу пройти з вами весь монолог, тому що ви все знаєте і ви мене просвітите. І ця трійця є одним із найпрекрасніших моментів, які можуть бути. Ми пішли з вистави, мовчали, а я сказав, що для нього це справжній театр. Театр допомагає вижити. Ви згодні з цим твердженням? Однозначно. Загалом хороше професійне мистецтво справді вібрує, пробуджує. Як воно потрясе, що пробудить, це вже залежить від кожної людини, від її досвіду, від її підготовки. У будь-якому випадку, пробудження – це життя. Це дуже важливо, особливо зараз, коли люди придушили свої почуття, часто боячись і самих себе, і того, що відбувається всередині, щоб не бути слабшими. Адже ми повинні бути сильними, ми повинні допомагати один одному, ми повинні все пережити. І театр, мистецтво, все мистецтво може допомогти хоч на мить, хоч на деякий час зняти ті блоки. Чи потрібно все видаляти, це вже інше питання, це вибір кожного. Одна жінка запитала, я не знаю, як мені тепер жити так голою у внутрішньому сенсі. Але я ніби приходжу в печеру, я залишаюся, я відкриваюся, я плачу, я тушуся, я сміюся, а потім повертаюся знову і знову, я можу бути сильним і допомагати тим людям, які зараз потребують мене. Дехто приходить не тільки пробудити свою чутливість, яка зараз шалено важлива, а й стати сильнішими. Оскільки ти чистий, якщо я говорю про твої виступи, ти можеш бути сильнішим і далі. Ми всі хочемо допомогти Україні, її народу. Як ви думаєте, чим ми можемо допомогти? Не зупиняйся і не втомлюйся. Все стало дуже нормальним, війна ненормальна, ми не можемо втомлюватися. І інше, не забувайте одну дуже важливу річ і, можливо, вірте, що маленький внесок кожного є найменшим, починаючи з того євро, який вносить десь у фонди або якусь творчу справу. До речі, багато литовців зараз творять Україна, читання чи щось інше на даний момент. Важливо. Думаю, не варто зупинятися. Ми знаємо, що ми можемо зробити для чого. Поїхати в Україну був мій вибір як людини, навіть не як режисера, після того це була професійна мова, це був мій професійний обов'язок. Я прийняв це, але це не означає, що тепер це мають робити всі, ні в якому разі. Тоді я сказав, що ми можемо бути прикладом один для одного, не зупиняючись і роблячи свій внесок найменшими кроками. Можливо, настане день, коли нам знадобиться допомога, і обов'язково знайдуться люди, які це зроблять. Вистава для дітей в Україні. Вона вже на шляху до здійснення. Що не в голові? Все є, тільки часом не вистачає. Я міг би, але я б зараз же зібрав валізи і поїхав. Але тут є обов'язки, я не можу піти з театру поза обов'язком. Планую повернутися, можливо, влітку.
Подивлюсь, як почуваюся, бо зараз уже 2 літа без відпустки, весь час у творчому процесі. Однак інша сторона кричить, що ти повинен це зробити, і ось момент, що немає кращого часу, ніж зараз, і ось найболючіший. Час став дуже дорогим, і вперше в житті я відчуваю таку вагу. Обов'язково повернуся, не знаю коли, скоро повернуся туди, щоб відвідати свої вистави і їхнє життя, для творчого процесу, можливо, влітку. Не тип палестос, кипля чуаш, ти, тен дарбу робили, бо ти, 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 ти